7 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 7 ворожих атак зафіксували українські військові на Донбасі. Російські найманці стріляли з гранатометів та мінометів. Під ворожими обстрілами опинилися позиції ЗСУ неподалік Авдіївки, Водяного та Верхньотурецького. Неспокійно було поблизу Золотого, Попасної та Оріхового. Втрат серед наших військових немає. Через різкий запах аміаку в аеропорту Бориспіль напередодні шпиталізували одну людину. Ще півсотні звернулися зі скаргами на погіршення самопочуття. Пасажирські термінали зачинили і затримали близько десятка авіарейсів. Запах на летовище поширився через хімікати, якими обробили поля поблизу. На місце для розслідування прибула комісія Держслужби з надзвичайних ситуацій. Роботу аеропорту вже відновили. Всі рейси нині відлітають за розкладом. У Запоріжжі багатодітна мати накинулася на власних дітей з ножем. Поранила їх, а потім намагалася вкоротити собі віку. Деталі цієї моторошної історії в сюжеті Сергія Бордюжі. На підвіконні м'які іграшки, на подвір'ї – дитячі речі. Саме в цьому дворі сталася трагедія. 30-річна жінка з ножем накинулась на власних дітей. На порятунок малечі прийшли сусіди. Хто там думав? Страшно, ні страшно? Ну, там діти. До пані Наталії прибігла спантеличена 14-річна дівчина і розповіла, що її мати кухонним ножем ріже молодших братів та сестричку. Пенсіонерці вдалося вгамувати жінку. Вона забрала ніж та відтягла дитину. Совершенно трезвая була. Я ж її тащила, вот это все. Вона, ну, трезвая була, ні запаху, ні нічого не було. Ну, глаза стеклянні були. Дітей віком від 3 до 9 років доправили до лікарні. Зараз частина з них в реанімації, частина в хірургічному відділенні. Характер травм. В общем, это в області грудної клітки є травми, нанесені холодним оружием, скажімо так. Чому мати 5 дітей зважилася на такий вчинок, пояснити не може ніхто. Жінку відвезли до спеціального медзакладу, де з неї наразі працюють психологи. Після цього вона намагалась накласти на себе руки, порізавши передпліччя. Сусіди розповідають, жінка з дітьми орендує цей будинок вже понад рік. Де батько – не знають. В управлінні у справах дітей додали, родина стоїть у них на обліку як багатодітна. Допомагали речами, одягом, взуттям, канцелярським приладдям, залучали дітей до всіх міських свят. Про батьків мама нам на той час нічого не повідомляла, тобто про батьків дітей. Тобто ситуація була, ну, скажімо так, рівна. Після інциденту жінку можуть позбавити материнських прав, а в поліції кажуть, якщо психологічна експертиза доведе її підсудність, їй може загрожувати до 15 років ув'язнення. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. 4,5 тисячі одиниць нелегальної зброї здали українці у поліцію за 3 тижні. Це переважно мисливські рушниці, а також понад 200 тисяч набоїв, близько сотні мін, 400 снарядів і 300 гранат. Нагадаю, 1 жовтня в Україні стартував місячник добровільного здавання зброї. Найбільше боєприпасів принесли жителі Харківщини, Одещини та Полтавщини. Спалах кору у Чернівцях. Одразу 9 випадків захворювання зафіксували у місцевому університеті. Усі студенти, які занедужали, мешкали в гуртожитку. За останні роки така ситуація там уперше. Чи зупинили навчання у виші, з'ясовувала Ольга Пламарюк. У студентські гуртожитки Чернівецького національного університету стороннім зась. Від минулого тижня тут запровадили обмеження на відвідування. Відразу 3 студентів з однієї кімнати занедужали на кір. Діти, коли зразу температура, у нас тут термометр, вони міряють. Ну, буває так, що 2-3 дня у них температура, а потім, виходить, виявляється, що це вже сипь пішла. Бігом тоді швидко викликаємо, зразу інфекційне. У нас ніколи не було, це перший такий випадок. Хтось, певно, завіз. Загалом уже зафіксовано 9 випадків захворювання на кір серед студентів. Усі мешкали в гуртожитках. Нині коридор, сходи та кімнати регулярно дезінфікують, щоб уникнути поширення інфекції. Частина хворих лікуватиметься вдома. А решта в обласній лікарні. Стан всіх пацієнтів середньої тяжкості, кір перебігав без ускладнень. І за підпоказами на 7-8 добу вони будуть виписані додому в задовільному стані. Другокурсницю Марину інформація про спалах кору не лякає.
У мене є щеплення, у мене є прививки, мені не треба, я не боюся, так якось, не знаю. Мені страшно. Усім студентам вишу рекомендували вакцинуватися, а довідки приносити до деканатів. Раніше вони приносили довідки при вступі про кількість щеплень, які щеплення отримали, не отримали, чим хворіли. На даний момент цієї вимоги немає. І в нас немає повної інформації. Лише від початку року в області на кір перехворіли близько 3 тисяч людей. І якщо минулі роки недугу підхоплювали переважно діти, то цьогоріч кір подорослішав. Тож щеплення рекомендують робити всім без винятку. Вакцини є в області достатня кількість, вакцина ефективна. Не варто хвилюватися щодо можливих там побічних дій або реакцій. У вишах розгорнуть тимчасові пункти щеплень. Обмежувати навчальний процес не планують. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Правоохоронці з'ясовують причини катастрофи гелікоптера на Полтавщині, в якій загинув колишній міністр аграрної політики Тарас Кутовий. Вертоліт упав напередодні на присадибній ділянці приватного домогосподарства в селі Тарасенкове. Людей у той момент поруч не було. За штурвалом був сам Кутовий. Він летів з Києва до Полтави без пасажирів. Легкий літак розбився в Бразилії. Троє людей загинули, ще стільки ж постраждали. Троща сталася у місті Бело-Орізонті. Борт стартував з місцевого аеропорту, втім невдовзі після злету упав на паркувальному майданчику в житловому районі і загорівся. Чоловік, який перебував у своєму автомобілі, випадковий перехожий та пілот загинули на місці. Причини катастрофи невідомі. Потужний торнадо налетів на американське місто Даллас. Понад 170 тисяч осель залишилися без світла. Десятки рейсів в місцевому аеропорту скасували. У деяких школах припинили навчання, бо вихор пошкодив будівлі. Рятувальники повідомили, минулося без постраждалих. Утім, досі розбирають завали і чистять дороги від повалених вітром дерев. У більшості районів електропостачання вже відновили. Світовий рекорд зі швидкісного скелелазіння побила індонезійка Ері Сусанті Рахаю. На батьківщині її прозвали жінкою-павуком. Вона показала найкращий результат у фіналі міжнародних змагань у Китаї. На 15-метрову стіну спортсменка піднялася за 6,9 секунди і стала першою жінкою в історії, якій вдалося підкорити таку дистанцію менше, ніж за 7 секунд. Попередній рекорд належав китайській альпіністці. Чужий повернувся. І не аби куди, а в Україну. Одноіменний персонаж з відомого фантастичного фільму роз'їжджає вулицями Київщини на даху диво автомобіля. Таку конструкцію зі старої машини і брухту створив житель Василькова. Зараз винахідник працює над тим, щоб зробити з неї ще й атракціон. Машину вже бачила Анастасія Старовойт. Я не завидую ні на яку машину, коли б вона в житті не вийшла. Ось все, що робить автопром, весь, все мирний, мені не цікаво. 4 роки тому Володимир вирішив власноруч зібрати незвичне авто. За основу взяв старенький «Фіат». Скільки не намагався, виходила просто машина. Тоді й виникла ідея додати елементів з відомої кіносаги. Я зверху пошадив таке от чудовище. Ось це чужий, собственно говоря. От. Потом я сверху прицепил космический корабль, как в том фильме. Вот этот космический корабль. Пулемет ему в руки дал, который тоже по фильму. 2500 лампочек, 12 телевизоров по всей машине, 6 видеокамер для зв'язку, 8 выхлопных труб и потужный двигун майже на 300 кінських сил. Важить конструкция 3,5 тонни. Через свої габарити цей автомобіль не може бути повноцінним учасником дорожнього руху, тож з місця на місце його доводиться перевозити за допомогою інших засобів. Володимир жартує, коли його авто виїжджає на дорогу, там неодмінно буде затор. Однак ні штрафів, ні нарікань. Диво автомобіль, усі лише фотографують. Супер, просто звір такий, просто супер. Майже за рік роботи вдалося втілити лише третину задуму. В планах перетворити машину на своєрідний атракціон, який вивергатиме вогонь, зможе стріляти та навіть розмовляти зі своїм власником. Він мені спрашує, розійдіться, будь ласка, йде мій хазяїн. Він говорить, всі люди, де, що, як, розумієте? Авто Володимир продавати не збирається, натомість часто вивозить його на різноманітні фестивалі. От приблизно так от ми виглядимо на автошоу, товариші. Влітку свій шедевр Володимир планує показати у Дніпрі на фестивалі Monster Cars. Щоправда, якщо знайдеться, чим його перевезти. Впевнений, там його монстру рівних не буде. Анастасія Старовойт, Вадим Ревун, новини, телеканал Інтер.
І поки що це все. Наступний випуск новин вийде вже о 8-й годині. Тоді побачимось. До зустрічі.